нет такой таблетки, которую дашь, оно пройдет. То есть все. Психологически все, конечно, надломаны. Харків'янка Марина Федевич згадує, як 24 лютого вона разом з дітьми прокинулася від гучних вибухів. Слышала, як все, ну как, гремит, все бахкает, стреляет. Конечно, была паника. Какая реакция? Паника, все, ну, и дети попросыпались, кто куда бежать, никто ничего не знал. Ну, постоянно хватали вещи, и куда? У нас рядом школа. І ми розуміли, що треба біжати в убежище. Так родина Федевич прожила в укритті майже два тижні. Додому забігали на дві години, аби помитися та щось приготувати поїсти. А потім знову в укриття. Втім, життя у холодному та сирому підвальному приміщенні далося в ознаки, розповідає Марина. А як ми не одягалися, не укривалися там якимись пледами, ну, все равно всі почали заболівати, кашляти і все вже, ну, тим більше в підвалі, там і пиль, все, от, такий у нас, ну, як не оборудовані підвали були. Тож родина зібрала мінімальний набір речей та виїхала з міста евакуаційним потягом. Він привіз харків'ян до Хмельницького. Тут вони знайшли безкоштовне житло в хостелі для переселенців. Тут спокійно, можемо вийти погуляти, от, свободно, там, куди-то в парк, там, тут к озеру прийшли. Прогулялись, и вот они даже не думают, что вот где-то что-то может, да, прилетит или бежать, потому что мы знаем, что там везде бахкает, и мы бежим, сломя голову, потому что нам надо быстро спрятаться. Десятирічний Єгор розповідає, хоче повернутися додому. Спокойнее, лучше стало, потому что дома там у нас, мы сначала стреляли, у нас там в 5 часов начали в первый день же. Но тут лучше, потому что не стреляют, все спокойно. Но домой все равно хочется. Наразі Марина Федевич займається влаштуванням своїх синів до школи та дитячого садочка. Каже, хоче, щоб вони жили тут повноцінним життям, допоки в їхньому Харкові не настане мир. Олена Коновалова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.